Доброго дня, шановні глядачі, доброго дня, шановні колеги, слава Україні! Це канал «Історичний вебінар», «Історика вебінар», його ведучий засновник Владислав Яценко, кандидат історичних наук. Ми продовжуємо записи історичних вебінарів, вони записуються з Харкова. Сьогодні у нас 21 вересня 2023 року, і це 575-й день повномасштабної московської навали, яка триває з 24 лютого 2022 року. В цілому це вже 9,5 років неоголошеної війни, яка Москва проводить проти України з метою знищення української державності і української ідентичності, розпочавши її з атаки військ Південного федерального округу Російської Федерації, Чорноморського флоту Російської Федерації на український Крим, що викликало його захоплення і в подальшому перенесення війни на материкову Україну. В часі цієї війни московське керівництво неодноразово вдавалося до маніпуляції історії для того, щоб виправдати початок агресії, виправдати її ескалацію і в подальшому розпровадити з метою доведення того, що в принципі Україна не існує, це територія, на якій начебто московська влада має проводити свої порядки, повернутися до Ялти-2. Як омріяно казав очільник Кремля. Наш канал був створений 21-го року, 14 січня, як академічний канал, покликаний презентувати і висвітлювати найрізноманітніші аспекти історії України, Польщі, Білорусі, країн Центрально-Східної Європи і інших країн і держав світу за допомогою фахових істориків, які би погодилися виступати у нас на каналі. Тому сьогодні мені вельми приємно, що ми будемо говорити про часи середньовіччя, і нашим сьогоднішнім спікером є науковець, який вперше виступає на нашому каналі. Це пані Стефанія Демчук, кандидат історичних наук, доцент кафедри історії мистецтв історичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Тема, яку презентує пані Стефанія, це доба постів і карнавалів у пошуках світового середньовіччя. Перш ніж ми перейдемо безпосередньо до висвітлення тематики, я закликаю всіх традиційно підписуватися на канал «Історичний вебінар», «Історика вебінар» на Ютубі. Буду вам вдячні за поширення цього вебінару, за вподобайки і коментарі під відео. Одночасно ми звертаємося до всіх, хто нас дивиться, із закликом дієво підтримувати Збройні Сили України, які є головним нашим спонсором і завдяки яким у нас є можливість проводити всі ці вебінари. Зараз ви бачите слайд, на якому знаходиться мультивалютний банківський рахунок, відкритий спеціально на потреби Збройних Сил України 25 лютого 2022 року Нацбанком України. Зараз я демонструю слайди зі сторінки з банка. Вгорі на слайдах вказується сторінка Нацбанка, а нижче банківські реквізити для перерахунку на користь Збройних сил України в гривні і в доларі Сполучених Штатів. Скажу одразу, що на сторінці Нацбанка, яку я задемонструю на самому прикінці вебінару, є можливість також підтримки України в євро, британському фунті, австралійському, канадійському доларі і польському злотому. В часі наших вебінарах ми просимо про підтримку як Збройних сил України в цілому, так і конкретних військових підрозділів. В даному випадку мова йде про спецпідрозділ ГУРМО України «Кракен». Це спецпідрозділ, сформований з ветеранів полку Азов, представників Нацкорпусу і добровольців. «Кракен» відзначився в захисті міста Харкова, визволенні Харківської області від осені 2022 року. Хлопці воюють на східному напрямку. У «Кракена» є своя група в Фейсбуці, є свій телеграм-канал, де вони викладають регулярно звіти про проведення бойових операцій. Ну і як у всіх наших військових, у них є потреби. Найчастіше хлопці з Кракена в групі Фейсбука скликають збори на оновлення парку пересувних засобів, автівок і дрони. Тому ми закликаємо всіх, хто нас дивиться, підтримати наших спецпризначенців, адже кожна гривня, яку ви перерахуєте на їх потреби, піде на забезпечення військових технікою і обладнанням, які дозволять їм успішно здійснювати військові завдання і наближати час визволення всіх українських територій з-під московської окупації, тобто визволення Луганської, Донецької області, окупованих громад Запорізької, Миколаївської, Херсонської і визволення українського Криму. Ну і раз мова пішла про Крим, ми просимо також про фінансову підтримку для потреб 15-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Карадаг». В цій бригаді, зокрема, служить український історик, учасник вебінарів Олександр Мірущенко, фахівець з історії Запорізького козацтва, в цивільному житті співробітник музею Хортиця. Тому, будь ласка,
кого є можливість підтримати також наших спецпризначень з 15-ї бригади, які воюють зараз якраз на південному напрямку. Монобанка створена саме паном Олександром, і саме він використовує надходжені кошти спеціально на потреби бригади, що доволі часто знову ж таки зводяться для закупівлі автівок, військового спорядження і дронів. Ну і ми дуже дякуємо нашим спонсорам. В вересні нашими спонсорами є громадяни України, пан Іван Кочин, пан Мирослав Касінський, пані Галина Драненко і пан Андрій Балгиря. Саме завдяки їхнім переказам у нас є можливість проведення вебінарів у вересні. Ми звертаємося до всіх тих, хто нас дивиться. Якщо ви схвально оцінюєте проект «Історичний вебінар Історика вебінар», ми будемо вдячні, якщо ви станете нашим ставим глядачем і долучитесь до кола наших меценатів, які беруть участь в розбудові каналів. Вдячно будемо за найменший переклад у 10 гривень на банківську карту, номер якої ви бачите, і зазначаємо, що кошти, які ви перераховуєте, йдуть на закупівлю інтернету і зуму, за допомогою яких ми організовуємо зустрічі з істориками, які потім викладаються спеціально на канал в Ютубі «Історичний вебінар», «Історико-вебінар». Закликаю ще раз всіх підписуватися. Ну і тепер переходимо вже безпосередньо до нашої сьогоднішньої зустрічі. Шановна пані Стефанія, запрошую вас до слова. Дякую, дякую щиро, пане Владиславе, і за гарний вступ, так який нагадує, завдяки кому ми маємо змогу продовжувати наші наукові студії і продовжувати також науково-просвітницьку діяльність. Адже цього разу я дивилася на попередні зустрічі, бачу, що у вас дуже часто це формат наукової доповіді. Цього разу мені б хотілося це зробити трохи експериментально і поговорити про цей досвід популяризації наукових досягнень, наукових досліджень, як своїх власних, так і інших дослідників, які, оскільки інформації надзвичайно багато, так часто не доходять до ширшого кола аудиторії. І також я маю нагоду поговорити це в рамках презентації моєї нової книги «Довгопостів і карнавалів», яку ви представили, яку також можна побачити на першому слайді. Тому хотілося б спочатку розповісти про основні ідеї, які були покладені в її основу, які також частково відображають сучасне бачення і підход до написання книг з середньовіччя. Вони більш-менш варіюються, але те, з чим я знайомилася, і статті, і книги, вони якраз усі звернені на якісь достатньо глобальні питання. І тому спочатку я пройдуся по ключовим темам, так як і було анонсовано, які я зачіпала у своїй книзі, і завершу тими напрямками, які видаються мені найбільш перспективними, які я все частіше зустрічаю на конференціях медієвістів, та тобто тих дослідників, які якраз займаються дуже різноманітним середньовіччям. Отже, звичайно, що перше, той фокус – це без піни великої історії, тобто якщо ми йдемо за формулюванням Фернана Броделя, і мені воно завжди дуже імпонувало, так, що політична історія є піною на водах і завжди є те, що глибше, і те, що змінюється менше, те, що стосується повсякдення суспільства. І тому у цій книзі політична історія майже не присутня. Я вважаю, що її достатньо багато вже в інших працях, і наукових, і науково-популярних. І тому тут мені було цікаво, як Жаколі Гофо, саме йти на людину. Він про себе казав, як про огра, який завжди йде на запах людини, на ніби такий людожер. І тут так само мені хотілося розглянути і показати оці різноманітні досвіди, які були доступні протягом середньовіччя. І останнє, це, мабуть, для істориків найбільш проблематичний підхід, так? Коли ми виходимо за рамки історизму і хоча не судимо середньовіччя, так? Але не можемо не порівняти з тим, що ми маємо тепер, і спробувати протягнути якусь спадкоємність від середньовіччя. Адже хоча нас розділяють 5-6 і більше століть, все одно значна кількість речей починається саме там, те, що стосується наших структур повсякденності. І, мабуть, це для мене, як для дослідниці, було спостерігати найцікавіше,
Адже коли ти націлюєшся як дослідник на ось таку всеохопну книгу, це завжди є для тебе викликом, так? Ти маєш відібрати матеріал, який буде цікавий, який буде актуальний, і ти думаєш над темами, як структурувати. Тому розпочати мені хотілося б якраз з цієї картини, персонажі якої перейшли так на обкладинку самої книги. Це якраз картина Пітера Брейгеля старшого «Битва між постом та карнавалом», назвою умовною, більш пізньою, але вона відображає оце центральне протистояння так, посту і карнавалу двох театральних фігур, пана Карнавала, якого ми бачимо ліворуч, і пані Пост, яка, звичайно, у цій битві є перевдягненим чоловіком. І ця картина є, звичайно, цікавою з точки зору. Так, ми бачимо ніби Карнавал. Однак, як французький дослідник Клод Ганібе написав ще в 70-х роках, а він був сам фольклористом, не істориком мистецтва, він зауважив, ця картина не є лише про карнавал. Ця картина є зображенням циклу пізньосередньовічних свят. Хоча Брейгель насправді жив у 16 столітті, так, десь від 30-х до 69-го року 16 століття. Однак вся ця система була середньовічною. І тому насправді ми маємо починати ось у цьому куті, ліворуч, в глибині, де ще ми бачимо залишки різдвяних свят, і потім слідувати ось так проти годинникової стрілки до цього трактиру з блакитним човном, який репрезентує блакитний понеділок, день напередодні Жирного вівторка, напередодні Мардіграм, з його надмірностями, з його виставами, як ми бачимо біля ось цієї таверни. Так, це вистава якраз «Брудна наречена», дуже популярна у Нідерландах. І, звичайно, щодо карнавальних веселощів, які переходять у пост, адже у католицькій традиції пост, Великий піст розпочинається у середу, так, попільна середа, і ми вже бачимо людей з чорними хрестиками на лобі, що означає, що вони вже переживають попільну середу. І, звичайно, далі ми слідуємо до церкви через справи милосердя, які були необхідною умовою виконання Великого посту, аж до Великодня, і для нього це його особливо Великодній дурень, який ніби сидить і дивиться на все з більш високої точки. Ось тут картина замикається. І мені дуже сподобалася оця ідея циклу. Вона абсолютно натуральна для середньовіччя, для якого історія частково була лінійною. Тут ми бачимо парадокс, так? Адже вся історія прямує до другого пришестя. Але з іншого боку, вся структура середньовічного року була циклічною. І я подумала, це гарний спосіб структурувати. Треба зробити так само і з структурою самої книги. І тому ви бачите, як вона йде від народження людини, хоча розпочинається з обговорення, з прийняття різних віків людини, завершується смертю, у якій також ми бачимо початок нового життя. Саме звідси структура книги і, зрештою, структура розділу, який присвячений святам, про що трошки пізніше. Перше, це, звичайно, наче для істориків, загальне місце говорити про те, що Філіп Арієс, який, хоча й не був до кінця фаховим істориком, але зробив неймовірно багато для історичної антропології. Так, він написав книгу про людину перед обличчям смерті, і він, що найголовніше в цьому контексті, написав книгу про дитинство. І від цього часу, як вона була опублікована, дослідження дитинства ставали все популярнішими і ставало все більше. І це все прийшло до того, що усі тези Ар'єса були спростовані, так що насправді середньовіччя знало дитинство. Воно виділяло дитинство як щось, як особливий період, і це йде навіть від високої культури. Звичайно, ми про неї знаємо більше, так як, наприклад, у цій мініатюрі.
яку ви також можете побачити у самому розділі, де зображені чотири найголовніші віки людини: від дитинства, юнацтва, зрілого віку і похилого віку. Але навіть на цій мініатюрі, де зображення є символічним, звичайно, що ми все одно бачимо дитину, яка лише вчиться ходити, вона в ходунках. І ми розуміємо, що так, зображення символічне, але деталі абсолютно реальні. І тому дитинство мало свої агрегати, воно мало свої іграшки, ігри. Вони згадуються, їх відслідковувати набагато складніше, ніж ідеї теологічні, це зрозуміло. І це, я думаю, і затримувало дослідження дитинства. Але поєднання археології, історії мистецтв і історії і використання цього великого спектру джерел, які тепер можуть використовувати історики, та покладатись не лише на інституційні документи, хоча вони дуже важливі, але і на листи, на автобіографії, на біографії, на літературні тексти, ми можемо, певно, реконструювати оцей особливий вік. Також, оскільки я займалася середньовічною їжею, мій інтерес був у їжі для дітей. Це те, про що мене питають надзвичайно часто, чи такі прості питання, та, чи пили діти пиво, оскільки не завжди був доступ для води, і ставлення до води взагалі було достатньо негативне у середньовіччі, так і можна було пити, але при певних умовах. І занурюючись, ти розумієш, так, пили, але пиво було іншим, і це все дозволяє прояснити оці повсякденні звичні речі, які щезають дуже часто без сліда, адже повсякдення мало нотується, да, нотується щось, що виходить за його межі. Тому те саме стосується використання цукру у дитячій дієті, так, яким вважався дуже корисним, молока. Тому ось ці сторони дитинства, так, я намагалася розглянути, так само, як дитячий хрестовий похід, один із найбільш популярних міфів, що мав показати на меті жорстокість середньовіччя, яке використовувала для дітей для ось таких починань. І коли ти знову-таки підходиш, були дослідники, які займалися цим впритул, і ти дивишся на їх дослідження, ти дивишся на основні джерела. Дякуючи оцифруванню, ми маємо доступ до усіх цих джерел достатньо легко. Ти розумієш, що це не було так, це було спотворено, що було достатньо свідомо. Адже оцей образ темного середньовіччя, він, хоча завжди винуватять гуманістів, насправді він сформований був вже пізніше. І це мало свої ідеологічні причини. Історія, вона часто так підвладна цим ідеологічним речам, і нам важливо про це пам'ятати, коли ми користуємось дослідженнями. Для мене це був один, до речі, із принципів перевіряти все, дивитися як найбільш сучасне, адже нові дані вони часто змінюють картини. Щодо наступним логічним шляхом ставало розглянути кохання. І тут аспект, про який я варто сказати щодо мого підходу, так, мені хотілося цього повного занурення. І повне занурення дають дуже добре образи середньовічні. Оскільки середньовічне мистецтво, так, для нього центральним було поняття символу, саме через оці символічні речі, через певні іконографічні типи, можливо, одразу читача занурити у середньовіччя. Навіть у ті моменти, які зазвичай не проговорюються, як, наприклад, ось ця мініатюра, яка походить так з легенди про Олександра Македонського, який користувався надзвичайною популярністю у середньовіччі. Його пригоди були продовжені і, в принципі, його можна співставити за популярністю і за розгалудженістю цих наративів, там є багато груп, з королем Артуром. Це була початкова точка. Так? Друге – це окреслення меж можливого, що було нормативним, що не було нормативним. Адже мені здається, що ні щодо чого немає настільки великих міфів, як ось щодо цих повсякденних досвідів, зокрема, про кохання, так що у середньовіччі воно все абсолютно вважалося гріховним.
Це популяризується через книги, через меми, через що завгодно. І ось для мене було цікаво почитати пенітенціали. Це збірники, які були розраховані на сповідників, так, у яких прописувалося, які покарання після сповіді необхідно накладати на людей за певні переступи. Добре, що коли сповідник, він, звичайно, орієнтувався, що є 7 смертних гріхів. Так, це ідея, яка більш-менш сформувалася протягом ранньохристиянського періоду і зафіксувалася. Але інтерпретація того, що конкретно входить у кожний з цих 7 смертних гріхів, наприклад, у цьому випадку до гріха хіті, да, люксурія, це все потребувало пенітенціалів. І як і з будь-якою методичною літературою, необхідність ній постала дуже рано. І тому ми вже від ірландської часів християнізації Ірландії ми маємо ось ці пенітенціали, і, звичайно, з більш пізнього періоду також. І там розписано так ось всі ці покарання. Важливо сказати для всіх слухачів, які не занурювалися у тему середньовічної сповіді, в принципі, сучасної практики сповіді, так, у тому, що існувало оце поняття тимчасового покарання, тобто, яке ти мав відбути, коли тобі вже гріхи відпущені. І ось якраз пізніше явище індульгенції, які дуже часто обговорюються у зв'язку з реформацією, у зв'язку з корумпованістю церкви, так вони якраз мали спростувати ось ці покарання, а не відпустити гріхи. І ми тоді бачимо, що вони дуже тонко усвідомлювали межі гріховності для різних людей, і вони відрізнялися, ці покарання, залежно від того, ким ви були. Чи ви були кліриком, звичайно, перше, чи ви були кліриком, чи ви були духовною людиною, чи ви були світською людиною? Від світської людини очікування були менші, відповідно. Якщо ви присвячуєте себе релігійному шляху, від вас очікування вищі, покарання сильніші. Це було перше. Друге, це залежало від того, чоловік ви чи жінка. Відповідно до жінок, вимоги також були достатньо високими. Адже вважалося, що жінка сама по собі більше відкрита на гріх через вчинок Єви, так, це основа середньовічної мізогінії, що саме до Єви звернувся змій, адже вона була слабшою. І цей досвід відображався у всіх цих аспектах середньовічного життя, в тому числі у пенітенціалах. Тому навіть поцілунок до шлюбу міг бути гріхом, але не треба думати, що за нього було велике покарання. Зазвичай це просто відчитати молитву. Тому вони обговорюють гомосексуальні зв'язки. Звичайно, що ці гріхи вважалися дуже важкими. Для чоловіків у цьому випадку вони були важчими, ніж для жінок. Однак у книжці я розглядаю також процес над жінкою, яку була звинувачена у гомосексуалізмі вже у період пізнього середньовіччя, і яка, не хочу спойлерів, так, але закінчилося все для неї дуже погано. Через що? Тут, в принципі, інший важливий аспект виринає для нас – це важливість не стільки гетеросексуального кохання, скільки відповідних соціальних ролей. І коли жінка у гомосексуальному зв'язку перебирає на себе роль чоловіка, ось цей момент вважався найгіршим. Жінка не може себе вести як чоловік. Травестія була можливою лише у час карнавалу. То в основному для чоловіків, які перевдягалися жінками. Так, я не змогла обійти історію Алоїзи та Абеляра. Кожна людина, яка стикається з середньовіччям, вона стикається з цією історією. Вона мене вразила колись саму. Я прочитала історію моїх поневірянь Абеляра, я прочитала їх листи. Вони були дуже нерівноцінними, звичайно, що Луїза була набагато відкритішою, набагато пристрашнішою, ніж Абеляр, але тут треба робити, звичайно, знижку на те, що з ним сталося. І тому це, мені здається, така історія, яку має знати кожна людина при наближенні до середньовіччя. Адже з загальною метою було дати якийсь такий певний навігатор для подальшого заглиблення у тему. І, звичайно, що це питання шлюбу і шлюбної лексики.
Адже історики, коли працюють із середньовічними документами, знову-таки значна їх частина походить із судових протоколів, так, усі ці вирішення суперечок, пов'язаних із шлюбом. І саме тут ця лексика, да, що таке спонзалія де презенті, спонзалія де футуро, розбиратися обов'язково. Цікаво, що якраз юридичні аспекти найбільш популярними серед дослідників були в 60-70-х роках. На сьогодні ця тема розглядається набагато менше, що я також скажу наприкінці. Медицина для мене це також було великим зануренням, адже я стикалася з медициною, коли працювала на тему їжі, але довелося розбиратися з багатьма аспектами. Перша загальна річ, яку всі знають про середньовічну медицину, що вона не була емпіричною. Це частково правда. Офіційна медицина насправді покладалася значну частину середньовіччя на античні авторитети. Це саме те, що вивчали в університетах. І доктор медицини – це той, хто буде скоріше діяти за Галеном та трактатами, які пов'язані з галенівською традицією. Так, вони приходили до середньовічних докторів після хрестових походів, після знайомства з арабською культурою. Вони перекладали з латини, вони вживалися. Але ці трактати здебільшого були все ж таки засновані на галенівській традиції, на теорії гуморів і не базувалися на емпіричних даних. Зустрічаються згадки, я їх наводжу про роботу з трупами. Також один із міфів, так що в середньовіччі це було заборонено. Абсолютно, це не було правдою. Проте, звичайно, доктор медицини не мав над цим працювати. Але над цим могли працювати хірурги, які не отримували освіту в університетах часто, так, але вони практикували, просто їх статус був нижчим. Про шарлатанів, так, чим були шарлатани для середньовіччя? Де в документах середньовічних ми бачимо просто використання античних образів, де ми бачимо щось реальне, що стоїть за ними? І розуміння того, що так, шарлатани, першою їх ознакою було те, що вони подорожували постійно, друге, те, що вони лікували від всього. Мені здається, до сьогодні це актуально. І третє, так, це ліки, які здебільшого є засновані на травах, так, іронізують над тим, що вони користуються травниками, що було більше для внутрішнього господарського вжитку, ніж для професійного лікаря. І, звичайно, про середньовічні лікарні. Про добре і погане, так, про поняття гігієни також у цьому розділі я розповідаю, і про косметику, особливо ту, яка пов'язана з традицією так званої тротоли. І ми розуміємо під цим усі групу трактатів, яка відома під її ім'ям, але, вочевидь, не належить їй, адже вони мають різні нашарування. Це важливо, що ти усвідомлюєш, коли працюєш з джерелами, так, що середньовічні джерела здебільшого багатошарові і не є суто авторськими, так, бо кожен додавав до них щось своє, адже поняття авторства у середньовіччі, в принципі, не відповідає нашому сучасному. І ось одна з ілюстрацій, яку я обрала для книги, надзвичайно промовистою, якраз з частини діагностики, да, з чого починається лікування, це таблиця з матулами, з спеціальними склянками для збору сечі, яку мав оцінити лікар. Да? Це все було частиною протоколу, що мав зробити лікар. Кожен лікар має протокол навіть сьогодні. Так, і ось тут лікар спочатку мав тебе оглянути, визначити твій домінантний гумор, подивитися на твою сечу і виміряти твій пульс. Бо сеча, так, вона відповідала за те, що відбувається з печінкою, яка вважалася одним із найбільш життєво важливих органів. А пульс, відповідно, відповідає за твоє серце, яке пов'язано з емоціями, з загальним самопочуттям, тому пульс навіть ще був цікавішим і важливішим в плані діагностики, але, звичайно, ось ця таблиця з матулами виглядає неймовірно промовисто. Воно також відображає бажання середньовіччя робити схеми і таблиці. Так, усі
найважливіші речі, інколи віки людини, таблиці та матулами для сечі. Теологічні концепції вони зображаються у вигляді схем, особливо ось такої круглої рота, да, тобто такого колеса, що є абсолютно, да, типовим для середньовіччя. Розділ з їжею був в чомусь легше, в чомусь проблемніше, адже мені хотілося представити щось інше, чого не було в «Бобрі та фазані» у попередній книзі. І тому я фокусувалася на символічних аспектах, але також і на окремих проблемах, з якими я зустрілася, коли читала якісь речі, пов'язані з середньовіччям. Так, щодо, наприклад, яєць у дієті та різниця між постуваннями, так, що коли можна було їсти, чим що заміняли. І також зосереджувалася перше на монастирській їжі, чого мені не довелося зробити до того, на особливо бенедиктинського ордену. Слава Богу, знову-таки джерела є доступні, і розрізняти, які види хлібів вони споживали, чим насправді був піст, чи був він важким, чи був він і сприймався як нагода для урізноманітнення дієти. На критику і на суперечки між орденами, дуже типова, знову-таки, середньовічна річ, та між одна з перших суперечок між клюнійцями та цистерцянцями, да, тобто ті два ордени, які виникають у часи першої великої церковної реформи. І коли один цистерцянський орден, да, з Бернаром Клервозьким, одним із найбільших його натхненників, починає критикувати кухню клюнійців, в якій вони вбачають надмірну розкіш, на прикладі яєць і великої кількості способів приготувати яйця. А тобто ось такі намагалась підбирати казуси. Друга річ – це десерти. Вони входять у фокус, і надалі мені хочеться дослідити цю тему ще більше. Так, бо десерт від початку був достатньо статусною річчю. Сам термін пізній, він вже це термін 17 століття. Якщо ми послуговуємося середньовічними термінами, наприклад, я працювала так з французьким кулінарними книгами, це або бутог, да, або поросю, тобто наприкінці, якщо бутог – це те, що вже споживають після того, як ви встали зі столу і перейшли в інше місце продовжити розмову. Тут здебільшого дві статі вже розділялися, чоловіки йшли з чоловіками, жінки з жінками. А якщо поросю, да, то це просто те, що споживається наприкінці задля того, щоб допомогти травленню. І тому цей середньовічний десерт, буду його так називати умовно, він не обов'язково був солодким. Але якщо був, то це солодощі трошки іншого плану. Що це цукроване, як анісові, так, анісове насіння. Або так сири знову-таки підходили із вином і з прянощами. Звичайно, що велика кількість прянощів і цукру, ось ці речі, да, були ключовими для десерту, адже саме ці речовини сприяли самому травленню. І, звичайно, фокусуюся на пиві та вині, які були основними напоями середньовіччя, разом із сидром. Так, тобто міцний алкоголь не був популярним. Він таким почав ставати наприкінці середньовіччя, але, в принципі, це вже традиції 17-18 століття більше, ніж середньовічно. Тому фламандське вино – це така умовна назва пива, яке походить з легенди про Гамбрінуса. В першій книзі я її оминула, що це великий пласт просто різноманітних матеріалів та легенд. І така легенда про Гамбрінуса, про той, з кого починається броварство, говорить, що лише у цьому так він знайшов розраду собі після нещасного кохання. І, звичайно, що вино. І проблемність логістики вина, проблемність зберігання вина. Так, що, в принципі, були вини, які споживалися протягом літа, ранньої осені, поки вони були свіжими, молодими. А взимку так наставав час солодких південних вин, які заміняли, да, Мальвазі та інші, вони заміняли ось ці легкі, сухі вина. Адже зберігати вино, в принципі, не вміли, це було в діжках, погана ідея для нього. І зрештою, так, воно кисло, і доводилося
імпортувати вина з Італії, з Іспанії, з островів середземноморських. Освіта біла, так як я означала, та синіх комірців, тобто, по суті, це той шлях, який був університетський, да, після того, як університети починають поширюватися Європою, та шлях ремісників. Це було дві основні опції, які були доступні. Звичайно, що про биття дітей у школах, чому це вважалося корисним. Було багато причин. Зрештою, це все зводилося до основних речей. Так що людська природа слабка після гріхопадіння, а ще додається до того, що у дітей ще дуже м'яка, піддатлива природа, і розум у них тьмяний, і треба його прояснювати якраз страхом, страхом перед покараннями. Я звертаюсь до основних теоретиків, до Робера Меленського, до Жана Жерсона та інших, які пояснювали, чому дітей мають карати. Коли я кажу дітей, я маю на увазі хлопців, звичайно, що. Адже дівчата через ці школи не проходили в абсолютній більшості випадків. Вони отримували домашню освіту, адже їм вони могли лише себе проявити у господарстві надалі. Освічені жінки, які мали доступ до університету, абсолютно виключено для середньовіччя, вони були. І я згадую так, якраз в цьому розділі Христину Пізанську, Хільдегарду Бінгенську. Але це унікуми. Потім ця гравюра з перлини філософії, вже трактат, який був опублікований в 16 столітті. Ви бачите цей прекрасний дереворит, який синтезує структуру середньовічної освіти, де дитина, ось ви бачите хлопчик, якого запрошує Нікострата, німфа аркадійська, вона тримає обиткову табличку, за якою вчилися, власне, діти, і запрошує його до цього храму науки, де він має ознайомитися з основними авторитетами. Ви бачите, що кожний чоловік у цьому віконечку підписаний, і він є автором ключових для середньовічної освіти книжок. Отже, все це починається з тривіума, дисциплін, які пов'язані з мовою і осягненням мовою і красномовства, та граматики, риторики, діалектики, і переходить вже у квадрівіум на тому етапі, від граматичної школи здебільшого вже переходили до університетської освіти і символьних мистецтв, та їх частина – це квадрівіум з арифметикою, геометрією, музикою, до вивчення вищих предметів теології, медицини чи права. Ті якраз спеціальності, які ви могли отримати в університеті. І якраз ця гравюра є прекрасним поясненням усієї цієї, на перший погляд, складної системи, однак абсолютно типовою для кожного середньовічного університету. Єдине, що відрізнялося, це, звичайно, його гнучкість. Чи він був більш ригідний, як, наприклад, університет Сорбони чи університет Лувену, чи вони були трохи більш відкритими. Також кожен університет мав свою спеціалізацію, або теологія, або право, як Болонський університет. Університет, да, який виріс з Салерної зі школи, це, звичайно, була медицина. Саме у цьому розділі мені вдалося органічно включити і трохи українського матеріалу, української присутності в загальній середньовічній картині завдяки студентам. Адже студенти були народом мандрівним, і це якраз та система, яка заохочується наразі за кордоном, де ви маєте отримати бакалавра в одному університеті, потім на магістра вчитися в іншому і завершити освіту, да, третій рівень, третій ступень PhD вже в третьому університеті. Адже вважається, що це погано, коли ти проходиш усі ступені в одному і тому самому університеті, це тебе закриває. І це життя студентів неймовірно цікаве. Я також зверталася до формулярів, зразків листів, які дають нам зрозуміти, які саме листи, типові листи писали студенти своїм батькам. Ніяких сюрпризів, вони завжди просили грошей. Вони змогли розповідати, як добре вони влаштувалися, як вони знайшли кімнату, який у них гарний господар або дуже поганий.
Але все це закінчилось тим, що треба надіслати ще більше грошей, адже вони не заробляли, лише вчилися, і життя студента було достатньо вільним. А також ці рідкі описи ініціації студентів, зазвичай дуже болючою та коштовною, яку мав пройти кожний, хто вступав до університету. Про Новий рік, ой, вибачайте, про свята. Це гарне також дереворит, зображає це новорічна гравюра, по суті, ви бачите, з одного боку з Ісусом, з побажанням нового року, так, Good Year, з коробкою цукерок, навіть з білочкою, яка вже там їсть їх. Це лише одне із свят, адже кажуть, що Новий рік це не є природнім святом, його раніше не святкували, але насправді святкували. І навіть достатньо вже довгий час це було саме 1 січня. А найцікавіший період з усього року, на якому я зупиняюся найбільше, це від Дня Святого Мартіна, 11 листопада, і він триває до Великодня. Майже кожен місяць має якесь свято та період постування. Хоча постування так воно було типовим абсолютно протягом усього року. Тобто від Мартіна, від свята Молодого Вина до Святого Миколая. Тут, звичайно, є багато про що поговорити, так, про звідки походить Святий Миколай, які в нього у середньовіччі вважалися були помічники, які були такий його протилежність, так, яка приходила до поганих дітей. Тобто це ціла купа напівміфічних, напівлегендарних речей, з якими історику важко розбиратися, адже це все фольклор, здебільшого, та історичних даних не так багато. Хоча можна все ж таки відстежити щодо походження ялинки, сказати, що ні, все ж таки не від друїдів, забудьте про друїдів, не було там цього впливу. Так, вплив був абсолютно інший. Поговорити про ці вистави різдвяні, де було райське дерево, яке, вочевидь, і від якого пішла ялинка. І, звичайно, завершити подарунками. І ось цією різницею між тим, як ми відчуваємо, ми маємо дарувати, і тим, як це відбувалося у середньовіччі. Так, що на подарунки у середньовіччі людина могла розраховувати, якщо вона дитина, і це Святого Миколая, 6 грудня. Або якщо вона стояла достатньо високо, адже ми маємо інвентарі подарунків, які надсилалися представниками аристократії, монархам, графам, герцогам, тим, хто стоїть нижче. І тому на наступний день, 26 грудня, це вже був час, наприклад, якщо це час Різдвяний, коли можна було дарувати подарунки комусь нижчому, але на Новий рік надсилали подарунки комусь вищому, да? Там, власне, королеві чи герцогу. І тому дарували, звичайно, книги, відомі якраз проекти братів Лімборгів у цьому випадку, да? Коли вони подарували не справжню книгу герцогу Берійському, як жарт. Це були жвою, тобто вироби ювелірної майстерності, дуже часто напівавтоматони, тобто з якимись механізмами, що цінувалося найбільше. І, звичайно, коштовні солодощі, як, наприклад, марципан, який також згадується через типових подарунків. І останнє, темне середньовіччя про смерть. Такого уособлення розуміння смерті, як на цій мініатюрі, де при зустрічі, ідея зустрічі трьох живих та трьох мертвих, яка, вочевидь, походить насправді від буддійського зустрічі Будди, та, коли перед тим, як він пережив оце осяяння, він зустрівся з справжнім життям, від якого його оберігали. І ось так представники, тут бачите, що вони часто зображаються або трьома королями, або король, герцог і граф, кожен із своїм характером, кожен реагує на смерть по-різному. Однак скелети, які на мініатюрах здебільшого зображаються в різній ступені розкладеності, вони говорять їм зазвичай не те саме, да, чим ви є, ми колись були, але ви станете такими, як ми. І, в принципі, це така загальна ідея сприйняття смерті у середньовіччя.
те, що про неї треба пам'ятати, що вона поруч, що до неї треба готуватися. Цьому допомагали посібники із доброї смерті. Їх було два типи. Я про них розповідаю довгий, з більшою кількістю пояснень і для помираючого, і для тих, хто біля нього, та короткий, де більше мініатюр, які мініатюри, гравюри, які мали вже допомогти. Оці популярність цих посібників, адже вони є серед інкунабул, їх достатньо багато, вказує на те, що тобто самих ранніх книг, що ця тема була дуже популярною, особливо у часи після Чорної смерті, коли усвідомлення близькості смерті було достатньо гострим. Так, тоді з'являється цей данс макабр, про які також знають багато хто, да, танок смерті, до якого долучаються усі люди, незалежно від їх статків, віку, статі і так далі. І для мене особисто найцікавішим це було якраз дослідити трохи історію кладовищ і що з ними стало, так. Адже ми наразі втратили оце відчуття присутності смерті у центрі міста, яке було абсолютно натуральним для середньовіччя, коли кладовище знаходилося біля собору, головного собору. Ми можемо відчути це у Львові трохи, так, де є, наприклад, та сама каплиця Богімів, яка розташовувалася якраз на території колишнього цвинтару. І ось те саме було біля кожного собору на Західному Європі, так, де ці кладовища переповнювалися і призвели до великих проблем, що, зрештою, у кінці 18 століття їх всі прибрали. Хтось прибрав у катакомби, як у Парижі, хтось просто знищив, вивіз. У Відні є трошки катакомб під самим собором, там були знайдені людські рештки, просто поховані у різнобій. Так, і ці проблеми, з якими стикалося місто при переповненні цих кладовищ. Тому ця частина історії, ця присутність смерті, ми її абсолютно втратили. І, звичайно, про скульптурні елементи, про надгробки, про їх два основних типи: гізант, так, форма лежачої людини, і транзі, коли покійник зображався у напіврозкладеному стані, що мало допомогти тим, хто на нього дивиться, задуматися про смерть. І, до речі, цікаво, що коли зараз ми ходимо у соборах і наступаємо на ці надгробки, це насправді абсолютно нормально. І на це було розраховано, не треба цього боятися, адже це була формою згадування, коли ти нахилявся, ти читав ім'я людини і ніби задумався і про неї, згадував її у своїх думках, хтось у своїй молитві, і десь задумався про свою власну смертність. Ця постійна присутність, не всі надгробки насправді мали тіла у собі, так, вони мали лише нагадувати, бути постійно поруч. І на сам кінець хотілося якраз сказати про актуальні напрямки, які видаються мені дуже перспективними, і те, що я зустрічала. Перше, це якраз оце більше занурення у категорії середньовічного життя, культури, які ми інколи не відчуваємо і схильні модернізувати. Перше з них – це є час і темпоральності, а також усвідомлення історії. Як сприймали час у середньовіччі, яким він вважався, що вважали сучасним, адже термін модернітас, він є середньовічним, так, але що називали середньовічним, да, що називали модерним, що називали антікус, да, давнім, якими були темпоральності, да, тобто усвідомлення певної єдності часу, які ми зустрічаємо на рівні повсякдення, адже середньовіччя, як і зараз, так, всі живуть трошки в різному часу. Хтось більше пов'язаний з попередніми традиціями, ну, наприклад, для України, так, це може бути радянська традиція, хтось більше живе в тому часу, хтось більше живе у часу сучасному, з його власними проблемами, термінологією і так далі. І те саме, власне, було у середньовіччі, і ця чутливість до темпоральностей, да, вона є дуже актуальною. Друге – це мультисенсорний досвід середньовіччя, особливо
для тих, хто працює з пам'ятками мистецтва або декоративно-прикладного мистецтва, вони намагаються реконструювати, як ці об'єкти вживалися, не тільки те, які там ідеї вони мають, так, і до якого стилю належать, так, але як їх використовували, як це мало вплинути на людину, коли вона щось чула, адже частина об'єктів мають, наприклад, дзвіночки чи ще щось, чи як це було на дотик. Тобто реконструкція цього мультисенсорного досвіду є дуже-дуже великим і значним напрямом. Зустріла буквально на конгресі медієвістичному у Франкфурті на Майні. Були окремі секції, якраз присвячені саме цьому. А третє – це матеріальність та символічне значення матеріалу, яка знову-таки звертає нас до більшої чутливості, до символічних аспектів вживаних матеріалів. Звичайно, ті, хто працює з пергаментом, вони знають різницю між ними і знають різницю вжитку різноманітних фарбників і пігментів, але навіть у рамках дерева, так що чому використовувалися окремі види дерева при створенні вівтарів, при створенні об'єктів благочестя, чому десь була поліхромія, десь вони не були поліхромними, не були розфарбованими, що це означало. Що це означало в теологічному плані, в повсякденному, це фокусування, звідки приходили матеріали, зрештою, так? Оця вся логістика середньовічна матеріалі, да, звідки брався який мармур, алебастер, це все також є у фокусі. І міждисциплінарні студії, поєднання насправді багатьох наук, коли формуються команди, науковців ще теж не дуже популярно на наших теренах, але я сподіваюся, що це ще попереду. Я знаю, що археологи дуже багато співпрацюють завжди. Але ось історики мистецтва менше ще поки недостатньо, тобто у нас немає таких великих проєктів. Адже це ось цей приклад, мабуть, мій улюблений, тому я його тут згадую. З 2019 року, так, статті про черниці з Дальгайму з монастиря у Німеччині. Приблизно так, це якраз десь 12 століття, це те, що їм вдалося датувати хімічними засобами, так, коли віднайшли у скелеті черниці частки ляпіс-лазурі, да, ультрамарину, найдорожчого пігменту середньовіччя, який походить лише з маленької області в Афганістані і більше ніде його немає. І якщо вони там знайшли, да, то що це означає, і різні інтерпретації можливі. Найбільш вірогідно це те, що жінки були включені у процес створення вартісних об'єктів на кшталт манускриптів більше, ніж це вважалося до того. На цьому мені б хотілося завершити. Я буду дуже рада за питанням з вашого боку, адже найбільше я насправді люблю якраз такий діалог. Тому прошу, можливо, у когось буде це питання. Дуже дякую, шановна пані Стефанія. І тепер переходимо до постановки питань. Для того, щоб поставити питання, будь ласка, скористайтеся опцією піднятої руки в зумі. Або, якщо у вас є з цим клопоти, ви можете просто повідомити, що у вас є питання, я надам вам можливість його поставити. В разі, якщо проблеми зі зв'язком, можете написати питання в чат. Воно буде мною зачитано, а пані Стефанія надасть на нього відповідь. Ну і в нас вже одна піднята рука. Це пані професор Тетяні Гашко, Український католицький університет. Пані Стефанія, я прошу, оскільки ми вже переходимо до обговорення, замкнути презентацію. І пані професор, ставте, будь ласка, ваше питання чи висловлюєте спостереження. Дякую дуже. Насамперед, я хочу подякувати пані Стефанії за дуже цікаву презентацію, за доповідь, за презентацію її книжки. Сподіваюся, ми її всі ще матимемо нагоду обговорювати і в нашому університеті. Пані Стефанія зачепила так багато різних питань, що можна написати на цю тему десяток різних дисертацій насправді. І тому я маю відразу кілька запитань, перепрошую. Отже, може я їх буду ставити не так по важливості, скільки по тому, як вони мені приходили в голову. Отже, пані Стефанія, ви зачепили питання про дієту для дітей. А чи розглядали ви питання дієта для вагітних жінок? Бо, наскільки мені відомо, якраз в кінці середньовіччя до вагітності змінюється ставлення, відповідно, і вагітна жінка набуває зовсім іншого статусу, скажімо. Далі, ви говорили про різні алкогольні напої, зокрема пиво, вино і так далі, але ви не сказали про ель.
Наскільки я знаю, Ель був дуже популярний в Західній Європі, на півночі Європи, а на наших теренах менше. От як на вашу думку, в чому ж була причина, що Ель не прижився у нас? Ну, тобто я фактично не знаю, де в документах зустрічався вживання Елю на наших землях, на польських землях, зокрема. Далі мед. От як мед присутній у різних рецептах, як його використовували, чи був він присутній у десертах? Чи змінюється саме поняття десерт? І як воно змінюється? І, напевно, ну, питань в мене ще ціла купа, але не буду вас мучити. І останнє, напевно, питання. Я знаю, що є дуже цікава стаття про іграшку Ігора Сердюка і Оксани Коваленко, але це про іграшку тут на наших теренах 18 століття. Чи якісь їхні дані перегукуються з вашими даними, які стосуються Європи більш раннього періоду? Чи можемо ми говорити, що щось є подібного в цьому? Дякую. Дякую за ваше запитання, я собі занотувала. Отже, так, я розповідаю про дієти для вагітних, бо були оці спеціальні регіменти, тобто вказівки, як саме жінка має харчуватися від початку вагітності до більших строків, да, до народження дитини і після народження дитини. Загалом ця дієта була спрямована на те, щоб перше підтримувати її здоров'я, і тому, звичайно, це велике, що рекомендувала та велика кількість мигдального молока, цукру, курячого м'яса або іншої птиці такого ж роду, які вважалися найбільш легким для травлення і найбільш корисним для підтримання цієї доброї крові в організмі. Згадується також, що робити, наприклад, коли жінка хоче крейди, тобто ці всі різноманітні речі, так, вони ще не розуміли, чому так стається, але згадується, що у жінки з'являються дивні харчові уподобання. То що робити з цим? Наводяться рецепти, ну, там не написано, що треба давати крейду, так, але наводяться рецепти, які наче мають компенсувати те, чого не вистачає в організмі. Тому так, ці дієти є, і вони є якраз у розділі про дітей, бо я вважала, що це, в принципі, органічна частина, так, від зародження життя, навіть більше, ніж це про саму жінку. Тому це якраз щодо першого запитання щодо другого про ель. Звичайно, я вживаю насправді слово пиво не в сенсі того, що це ель, це, в принципі, англійське слово, адже саме в Британії дуже довго не сприймали пиво із хмелем, так, яке, ну, вважається, у них тому є розрізнення між пивом та, власне, елем, який варився на основі грюйту, цієї рослинної суміші, яка була абсолютно унікальною для кожної місцевості. От чому мене теж завжди цікавить, а чому деякі речі актуальні для певних країн, а для інших не актуальні? Да? Чому для нашої країни не актуальна оця традиція, якби так сказати, да, цього пива, але в сенсі еля, да, ще до того, як хміль заміщає усі грюйт, да, і витісняє його вже в 15 столітті, цей процес достатньо помітний. Чому так стається? Ну, перше, ця традиція могла не поширитися, бракувало складників. Ну, кожний монастир, ну, спочатку цим монастирі займалися, так, який варив пиво, він не розкривав секрет свого грюйту. Це було унікально. От, це перше, так, тобто ці секрети зберігались. Чому, в принципі, не було зацікавлених? Чесно кажучи, гарне дуже питання. Мені здається, що важко на нього відповісти, чому в одних країнах є уподобання до певних смаків. Це як відповідати, а чому в Європі не полюбляли тушковане, так, яке абсолютно є нормальним для наших теренів, і не особливо популярно було там, так, де смаження, в принципі, вважалося кращим, де це позбавляло ніби зайвих рідин, зайвих гуморів, негативно, як флегма. І тому тушкування, в принципі, було поширено, так, але на рівні міської культури, то ми вже бачимо це зафіксоване. І це ніколи не було частиною високої кухні, і не могло бути частиною високої кухні.
Ось чому так, так? Щодо меду, перше, як напою, скажу, що я згадувала, це здається, якраз ще так, я в першій книзі писала про мед, що, в принципі, він виходить з моди. Він був поширений, це був один із перших напоїв, які, в принципі, знала середньовіччя. У нас неймовірно багато свідчень, які йдуть з північних європейських країн. Так, якраз це той напій, мабуть, який асоціюється найбільше з вікінгами і з цією північною культурою. Він був на інших територіях, але вже в капітуляріях Карла Великого це вже пиво, пері, да, тобто ці всі різноманітні сидри, вино і вже не мед. Хоча сам мед він був популярний, він використовувався в десертах, він був доступніший за цукор, що впливало на його розповсюдженість, звичайно. Ось ці суворі закони, які захищали, ще починаючи від часів Меровінгів, да, від часів цих перших правд, ми обов'язково ще зустрічаємо про мед і як його захищали, тих, хто да, кується цим бджолярством, бджолярів. Тому, звичайно, він був дуже важливий, він зустрічається, він присутній в рецептах, дуже часто в рецептах якраз вина, так, його могли додавати в гіпокрас разом з прянощами, щоб підсолодити вино все ж таки було дуже кислим. І тому він стояв майже на порозі лікарського засобу, якщо ми подивимося на Regimen Sanitatis чи Tequinum Sanitatis, так ось ці трактати, які визначали якості харчові продуктів, ми бачимо, що мед він дуже гарячий, тобто він може допомогти боротися з проблемами із шлунком, да, от усім цими застійними явищами, адже він є майже лікарським засобом. І тому в десерті використовувати його було так само логічно, як і цукор. Тому що він сприяв травленню та обмінним процесам в організмі. От. Але як напій після 11 століття, ну майже ніхто не п'є. Чому сказати? Насправді цікаво, якщо можливо зібрати декількох дослідників, які займаються декількома регіонами, і поговорити, порівняти умови, так, чому це було іншим, чому мед був зовсім іншою річчю на Русі, так, що він був у Західній Європі. Ну, це зрозуміло, що він популярний якраз через цю північноєвропейську культуру, принесли з собою його. Тому, можливо, ця звичка до певних смаків, це як з лакрицею, да, вона не дуже популярна в Україні і неймовірно популярна, наприклад, в Нідерландах до сьогодні. Чому так? Да, оце є звичка певна до якихось смаків. Люди дуже консервативні зазвичай. От. Щодо поняття десерту, якраз пов'язана, змінюється, і мені якраз ти маєш скоро поїхати на стажування, де якраз займуся десертами упритул, мені хочеться цим зайнятися найбільше. Навіть якщо у середньовіччі, мені здається, є більш-менш стабільна ситуація з десертом, з його присутністю, ну, це явище, яке з'являється після хрестових походів, так, тобто з проникненням арабських традицій в європейську кухню, і, в принципі, це часи появи високої європейської кухні, то у XVI столітті стаються оці великі зміни з десертом, у принципі, адже у нас з'являються нові речовини, цукор перестає бути настільки дорогим, і чим далі, тим більше він втрачає у вартості. Адже з'являються нові колонії, з'являються нові плантації. Цукор обробляти цукрову тростину, звичайно, тростинний цукор, важко. І це було проблемою навіть у середньовіччя, так що доводилось завозити, в принципі, рабів, які працювали б на тих самих кіпрських плантаціях цукрових. Адже люди не хотіли місцеві на них працювати, це занадто важка робота. З появою цих колоній ця проблема знімається, і цукор десь наприкінці XVII століття втрачає у вартості і у статусі трошки. Однак в окремих країнах, як, наприклад, у Британії, ми спостерігаємо у XVI-XVII столітті неймовірну популярність солодкого. Воно було навіть окремі банкети, які були виключно з десертів. Там не було нічого іншого. Це було для вибрань, вже найкраще з найкращих. От. Тому десерт розвивається особливо у переламне 16 століття. Це для мене явище, яким теж хочеться простежити. І останнє про іграшки. Мені здається, що тут є певна пов'язаність, вони достатньо стабільні,
скажімо так. Я там навіть згадую ще античні іграшки, які, в принципі, пов'язані, змінюються інколи матеріали, але ось ці ігри, вони виявляються достатньо стабільними. Тобто це якраз одна з тих структур, яка змінювалася неймовірно повільно. І, в принципі, на сьогодні той арсенал, який ми маємо, змінений лише за рахунок нових технологій. А принципи всі ті самі. Так? Просто тоді ці іграшки були здебільшого з глини, з кістки, з того ж міхура, да, свині, наприклад. От, а потім ми побачили зміну технології, а не зміну принципу. От. Тому я думаю, що це нормально, і це мені якраз здається, у нас виходить органічно якраз розглядати оцю частину західноєвропейської історії і плавно переходити в наше 17-18 століття, де ми бачимо ці вже пов'язаності і поглиблення цих зв'язків. От, і від звідси якось до глобалізації певної першої культури. Дякую. Дуже дякую вам за це питання. Я дякую. Ірина Слюсаренко, представляєтесь тільки? Я вас не знаю, тому представляйтеся. Так, я доцент кафедри міжнародних відносин з Київського університету імені Бориса Грінченка. Пані Стефані, в мене до вас таке цікаве питання. От, наприклад, під час роботи над цими дослідженнями, от що особисто вас вразило, можливо, якісь міфи були зруйновані, які до цього часу існували? І, власне, мені теж цікаво, де, наприклад, у вашій свідомості, як виникли ці міфи, да? І як вони вже потім були розвінчені. От мені суто цікаво це процес пізнання. Дякую дуже за запитання. Я не скажу, що я там зруйнувала якісь міфи, але мені хочеться думати, що все ж таки я загострила увагу на деяких речах, які у нас не були присутні в просторі, так, але тепер це стане внеском. Адже я так бачу, що велика кількість людей, медієвістів, вони звертаються до цих міфів знову і знову, показують, що ці дані їм суперечать. Міфи все одно залишаються певний час, але, можливо, десь накопичиться критична маса. Для мене цікаво було дослідити якраз питання середньовічної каналізації, публічних туалетів, оцю взагалі публічної системи, як намагалася вирішити проблему з брудом середньовічні міста, особливо після 14 століття, коли пов'язаність між хворобами, так, чумою, зокрема, та брудом стала особливо очевидною для усіх. Тому ось це було неймовірно цікаво, да, ці кількість варіантів, які насправді мали середньовічні люди, що це не було настільки все погано, як вважається нам тепер зараз. Тому такі навіть речі достатньо банальні. Те саме стосується чистки зубів, те, що зуби все ж таки чистили, так, це були інші речовини, це були інші техніки, однак вони були зацікавлені в тому, щоб зберігати їх чистими та гарними, що, до речі, цукор цьому дуже заважав. І ми спостерігаємо чисто антропологічно на скелетах, наскільки вжиток цукру зруйнував європейські зуби, да, скільки більше з'являється каріусу. От, міфи, мені здається, походячи з абсолютно реально з тих часів, коли не було такого ще нюансування різних періодів, і в середньовіччя вважалася якась єдність. Да? Середньовіччя неймовірно різне. І навіть оцей термін темне, воно залишено наразі для періоду дороманського, да? Тобто раннього середньовіччя, але не через те, що там все було погано, а через те, що там мало джерел у порівнянні з наступними періодами. Тому ось це... Взагалі, симплифікація, да, тобто, що ми хочемо спростити, це перше, що веде до помилок. Друге, так, це усвідомлення цього періоду безвідривно до наступних, да, тобто, де закінчується середньовіччя, чим є воно. І тому деякі речі на початку, коли це зароджувалося лише історична наука в 19 столітті, ці міфи були дуже популярними, адже не було такої усвідомлення і навіть можливості датувати, що є середньовічним, що не є середньовічним. Так само, як середньовіччя не усвідомлювали до кінця, що є античним, так, бо вони не знали, як це відрізнити, і думали, що це античне, а це було 11 століття. І так само наступні періоди, по суті, поки історична наука не
встановилася академічна дисципліна зі своєю методологією, також не було усвідомлення, що власне є середньовічним. Але була ідея прогресу історії. І оця ідея прогресу мала казати про те, що раніше мало було гірше, так, а потім все було краще. Ну, нормальна ідея, підтримана Гегелем, звичайно, що. Але вона також заважає сприймати. Або оцінка, знову-таки, це до появи історичної методології, поза категорією історичності в цілому, так, те, що є усвідомлення інакшості цього періоду, а не його порівняння. Тому тут цілий комплекс речей, який є проблематичним. Це перше. А друге, це звичайна популярна культура, яка вже з'являється у ХХ столітті. І медіакультура має свої закони, і вони використовують яскраві образи, які мають звернути увагу. Це все додало до існуючих міфів велике розповсюдження. І тому часто вони також покладалися на роботи 19 століття, ну також да, розуміння, що його, який написав Собор Паризької Богоматері, та це все ж таки літературне середньовіччя, середньовіччя 19 століття, романтичне. Але не було такого усвідомлення, це було популярним. І через це, зрештою, зараз ми маємо Гру престолів, яка зробила приблизно ту саму річ. Знову і знову так треба проговорювати, що це є лише медіа-репрезентація. Тому від цього початку, да, відсутності історичного мислення і до популярної культури, всі ці речі вони продовжують підтримувати ці міфи, з якими історики не втомлюються, да, дискутувати, полемізувати і розвінчувати. От. Дякую вам. Так, дякую. Так, дякую. І пані Тетяно, у вас друге питання, так? Да? Так, у мене є ще одне питання, яке я опустила до пані Стефанії, але я ще б хотіла трохи прореагувати на репліку і запитання пані Ірини. Ну, буквально перед нашим семінаром я читала дуже цікаву статтю і подумала, що автор таки має рацію у цьому випадку. Тому що ми дуже часто, коли говоримо про якісь міфи, які існують у нашій свідомості, і знаходимо якийсь факт, який заперечує цей міф, і він нам запам'ятовується, він стає таким: о, класно, це якби заперечує цей міф. Жінки, допустимо, виконували навіть функції в містах, іноді функції писаря. Є такі одиничні випадки. Це взагалі не якось не корелюється з нашим уявленням про роль жінки. Жінка могла бути опікуном, це теж не корелюється з нашим уявленням про роль жінки. Там чистили зуби. Питання, все це було, але питання, наскільки це було широко використовуване. Тобто, коли ми говоримо про заперечення цих міфів, то теж з тим треба бути трошки обережним і розуміти, чи це одиничні якісь випадки, чи це широка практика? Це перше. А я би хотіла ще запитати у пані Стефанії, ви згадували Трутулу. Бомбезно цікавий твір, насправді, Салернської школи. А знаю, що її досліджувала Моніка Грін. Чи вам відомо, хто ще займався цим трактатом? Перше, і наскільки цей трактат був популярний на польсько-литовському ґрунті? Ой, насправді щодо бібліографії я можу вам просто надіслати. Так. Буду дуже вдячна. От, без проблем, я собі тільки відзначу. От щодо поширення, там я не скажу, тому що я не займалася цим питанням. Я думаю, що в принципі це може бути проблематичним через те, що популярність трактату знижується десь у 13 столітті. Тобто до цього він мав більше списків, ніж після цього, і тим паче він змінюється достатньо. Тому не скажу, мені здається, що це було б цікаво, ця рецепція. Я не займалася якраз специфічно, да, рецепцією західноєвропейських ідей з Тротули в тому числі, так, але і загалом, да, були інші трактати. Тому не підскажу, але насправді таке цікаве питання. Можливо, у вас хтось з ваших студентів дослідить? Справа в тому, що я, коли досліджувала, власне, там вагітність і її представлення в зельниках на польських землях,
то я помітила, що цілий ряд ідей Стротули перегукуються з ідеями цих зельників. Але мені цікаво, чи воно напряму приходить із цієї Салернської школи. Ну, бо в Італії вчилося чимало людей, які займалися медичними практиками, і ясно, що ті зельники це все узагальнювали. Чи це, власне, були просто практика, яка повторювалася і яка не мала безпосереднього, тобто не з Стротули це було запозичено, а з якихось інших трактатів. От. Могли Але бути дякую за відповідь. посередники. Могли бути Так. посередники, адже з неї багато запозичили. Це, я ж кажу, проблема авторства насправді. Хто перший, хто дав, хто у кого запозичив, і тому може статися, що були трактати-посередники. Бо це ж було достатньо широко розповсюджено, не всі посилалися на тих, кого вони переписували. Ну, майже ніхто не посилався насправді. Посилались там на Були Галу. добрі люди, але Так. так. Але вони більше на Ісидора Сивільського, чи на Амвросія будуть посилатися, чим на більш сучасних для них авторів. Так, І звичайно. тому я думаю, що могли бути якісь трактати між нею та, власне, вже польсько-литовськими авторами, практиками. Тому що так, ці ідеї підхоплювалися, розповсюджувалися. Там, до речі, те, що я читала, там простежувалося, хто там це потім копіював до себе, забирав з наступників, вже чоловіків. Тому гадаю, що може бути якесь ще да, у цьому ланцюжку хтось ще між ними. Дякую, пані Стефанія. Буду вдячна за бібліографію щодо Так, Стротули. я собі відзначу. Якщо що, нагадайте, будь ласка, обов'язково надішлю. Воно в книзі вся є, я там зберігала посилання наприкінці, тому якраз На і жаль, зможу поки я ще не вдома, то я не бачила вашої книжки, але зможу обов'язково почитаю. поновити. Так, але в мене є те, що туди, звичайно, не ввійшло. Я там цитувала лише найнеобхідніше, от, бо все ж таки науково-популярне видання, не хотілося перевантажувати. От, але я вам обов'язково надішлю те, що в мене є. Так, дякую. Ще, будь ласка, питання. Не бачу поки що питань. Я так собі хотів би поставити таке перше питання, суто просте. Я взагалі-то не думав, що цукор був настільки, виявляється, затребуваний в ті часи, але мене цікавить два нюанси. Перше, я, можливо, прослухав тоді, перепрошую, але а звідки в Європі виробляли цукор? Раз. І друге питання мене цікавить, а це у Гелена існує версія про те, що цукор сприяє кращому засвоєнню їжі, чи ось, бо це кілька разів пролунало в часі вашого виступу, я би хотів зрозуміти, а хто це такий, хто це вимудрував? Дякую. Ну, перше, так, цукор в Європі був з півдня, так, очевидно, Кіпр був одним із найбільших. Це все йшло через Венецію до 16 століття, там вже з'являються інші посередники, а також з території Туреччини. Цукор мав бути білим, це цінувалося найбільше, да? Він постачався у цукрових головах. От, і тому інколи навіть глиною його підбілювали, щоб він мав оцей характерний колір. Він також до нього додавали різні олії, тому він відрізнявся, міг там бути помаранчевим, фіалковим чи ще якимось. Навіть є мініатюри, на яких ми бачимо якраз середньовічний ринок, на якому продають оці різноманітні цукрові голови. Вони були різного розміру, від дуже великих до дуже маленьких. От, і якраз ну, це все був південний цукор, яким займалася якраз Венеція, одним з найбільш який на постачальник у самій Європі. Якраз ця проблемність, що було дуже багато, створювала йому високу ціну, співставну з ціною золота в якісь моменти. І це перше. Да, друге, насправді це не Гален рекомендував, але це частина галенівської медицини. Да? Тобто, коли він був вписаний, цукор прийшов від арабів, використання цукру від арабів. Да? У часи хрестових походів разом з усіма всіма солодко-гостро-солоними поєднаннями. Так, це ті поєднання смакові, які не властиві середньовічній кухні від початку, від раннього середньовіччя, так, і приходять від кухні середземноморської та арабської. Тому він був вписаний, і це все йде від знову-таки трактатів
який перший, ну, Такуїном санітаті, здав цей трактат, він був перекладом якраз з арабської, де визначаються ось ці якості кожного продукту. Це просто довідник. Він був дуже гарно ілюстрований, дуже дорогий. Довідник з того, що в якому градусі, бо там вся система геленівська була розвинена у якраз творах арабських медиків, так, вчених, як ми тепер можемо назвати, є розділене, що продукти не просто впливають на певні гумори, але і впливають на них в різних градусах. І залежно від градусу, так, був його вплив. Деякі були виключно ліками через свій сильний вплив, а в харчових продуктів він був зазвичай помірним. І саме у цих трактатах визначалися властивості цукру, якраз, які, так, що він сприяє, він є помірним, тобто він є теплим, він є вологим. Це ті якості, які відповідають крові у галенівській гуморальній системі. Тому це так, культура сама медична галенівська, але це, звичайно, набагато пізніше. Це вже від арабської медицини. Я зрозумів. А от, перепрошую, тобто походження Кіпр і походження з Туреччини. Туреччина – це частина. Були інші, чесно кажучи. От, я вже всіх не пригадаю, але… Мені дуже цікавий такий момент. У вас була згадка про те, що мед, як би там на рівні просто на лікувальних етих, но я не середньовічний, да? Тобто і не настільки, навіть те, що я читав про середньовіччя, не настільки звертав на це увагу, на буденність і аспект такої повсякденної культури. От, я ранньомодерник. Я знаю, що москалі гнали цукор з меду. Я навіть не дуже уявляю, яким чином це можливо, бо я ніколи не займалася цією Ну, як-то частиною. там можна, там, это, у мене, ну, це, знаєте, це я знайомився з дослідженнями свого колеги, який живе в Москві. Він колись він написав навіть статтю про скислий мед Ніжинського митрополіта Філімона, Філімона Адамовича. От, там, тобто з медом можна перегнати через температуру отримати мед. Там ще є кислий продукт, який теж як-то можна хитро використати, але не суттєво. Тобто я так розумію, що цього не було в Європі. Ні, ні, ні. Так це точно не робили, бо цукор вони якраз і купували, отримували тільки таким з цукрової тростини. З 19 століття вже з'являється буряк. Ну так, буряк, це породження наполеонівських. Так, мене цікавить такий момент. А ось харчування для вагітних жінок, про яких це йшлося, а воно було спрямоване, ну тобто в основі харчування вагітної жінки є насамперед аспект підтримки її здоров'я, чи вплив на стать плода через продукти споживання? Насправді я не зустрічалася напряму з таким, що щось може призводити до зміни статі. Тому, можливо, пані Тетяна тут щось зустрічала, так, якраз може доповнити. Бо я, ви знаєте, так якось одразу і не можу згадати. Я знаю, що, в принципі, коли йдеться про вагітних, то там майже все могло вплинути на дитину, і через це зазначалось, що не можна відмовляти ні в чому, і не можна бачити того, що вона не зможе з'їсти. Оце я пам'ятаю, да? Бо це все може негативно вплинути, да? Якщо жінка засмутиться, це все негативно вплине на дитину. Оце все пам'ятаю. Пані Тетяно, що ви зустрічали? Розкажіть. Так, отже, насправді, ну, я дивилася з цього приводу тільки наші польські зельники, наші. І, зокрема, там є цілі великі розділи, які стосуються вагітності, наприклад, у Фаліміша. І там справді є розказано, які продукти треба їсти для того, щоб народився хлопчик або народилася дівчинка, які продукти треба їсти для того, щоб організувати викиди, і які продукти треба їсти для того, щоб зберегти плід. Взагалі,
От питання викидню було дуже популярним у цій медичній літературі. Це такий один із способів регулювати кількість дітей в родині. І очевидно, що незважаючи на те, що воно було гріховним і каралося вбивство плоду, то це цілком офіційно в медичних трактатах було присутнє. Також було присутнє в цих трактатах не тільки що треба їсти, а які процедури треба робити жінкам, там ванни, отакі речі, як треба пересуватися, як ходити. Було також присутнє у цих трактатах, як жінка повинна харчуватися в останній місяць перед пологом. Тобто це от весь цей період пологів був дуже добре розписаний у цій вагітності, був дуже добре розписаний у цій медичній літературі. Ну, але були такі речі, які просто нам не налазять на голову. Наприклад, Фаліміш рекомендував жінкам пити пиво, а не вино. Бо вино не характерне для наших теренів, а пиво є більш здоровим, це більш природні, і тому жінки не повинні, навіть багаті жінки не повинні забавлятися вином, бо воно було дороге і престижне, а мають пити пиво, це буде дуже добре впливати на дитину, насправді. Бачите, середньовіччі західноєвропейському все навпаки. Вино вважається набагато здоровішим, бо пиво може призводити до появи більшої кількості флегми і з очевидними проблемами від цього. Тому пиво це якраз таке більш. Але це, бачите, тут з'являється полеміка, це ось наше, а це ось не наше. Так, от ті продукти, які були, до речі, рекомендували, власне, їсти більше місцеві продукти. Не привезені продукти, а саме місцеві продукти рекомендували їсти. Ну, взагалі, в цих трактатах дуже, дуже детально це розписано. Можна окрему дисертацію на цю тему написати теж. Чекаємо. Буде реально дуже цікава тема. От. Хіба хтось зі студентів, я вже всі понаписувала. Фонографії, так. Дякую, дуже цікаво. Так, ну, до речі, я опублікувала статтю англійською мовою про вагітних жінок, і там трохи є про їхнє харчування, і також про різне догляд за вагітними, правовий статус вагітних жінок і так далі. Так що, кому цікаво, запрошую до читання. А де воно, на академії є? Є на академії, так. Це вийшло в чеському збірнику, от і вона є на академії. Хорошо. Так, питання, шановні колеги, я прошу піднімати руки і ставити питання, бо якщо питань нема, то ми будемо близько і пришвидшено наближатися до завершення. От, поки що і в мене таке є питання. А скажіть, будь ласка, ну, мене тут питання, що ще таке української історіографічної спадщини. Я просто вашу роботу повністю не читав, але в магазині проглядав. І перше, що, ну, тобто, асоціації, да, які одразу потрапляють, коли ти щось проглядаєш, ну, то, звісно, Жак Легов. І друга асоціація – це Арон Яковлевич Гуревич. От. Но мене цікавить, ну, просто повторюся ще раз, я не є людиною, яка може сам сказати про себе, що медієвіст, абсолютно аж ніяк. От. Мене цікавить в цьому випадку, ну, це найбільш такі класичні, да, люди, з яким, яких знають історики, які просто там читали книги, цікавилися там читати для семінарських, чи український, чи ось подібні розвідки, вони мають історіографічну складову в українській історіографії? Якщо мають, то кого ви можете назвати? В Україні з медієвістикою все насправді цікаво. Мені здається, що тематично, скажімо так, тематично воно все ж таки відрізняється від того, що цікавить мене. Бо, в принципі, історичної антропології там було не так вже і багато. Так, були питання, якісь пов'язані з етнічним розвитком, зустрічали, так, звичайно, там економічним. Це якраз те, що було трендовим у марксистській історіографії. Нормально. Тому я не можу сказати, що на мене щось так вплинуло з цього, це я зараз згадую. Так.
Адже у нас якось традиційно ще візантиністика розвивалася, але ось західноєвропейське середньовіччя, мені здається, не настільки. Так якось історично склалося з багатьох причин. Тому так, Куревича я читала колись дуже багато, і мені подобалось, як він пише. Ну, для мене це взагалі приклад дослідника, який може писати десь поза тим політичним і ідеологічним тиском, на який на нього здійснювався, так, і який буде працювати з джерелами, незважаючи на те, що мову вивчити складно, але все ж таки буде її вчити. Тому для мене це ось було таким прикладом. І питання, які він ставив. Що пов'язане з школою аналів, для мене ось це була завжди така перша історіографічна любов, відкриття чогось абсолютно іншого і в плані постановки проблем, і в плані стилю написання. Так, і тому мені приємно якраз зараз бути в цьому контексті. Тому мені здається, що якраз дослідження середньовіччя, що стосується Західної Європи, ось в такому антропологічному плані, що стосується повсякдення, можливо, де ще значна їх частина попереду. Так. Тому ось те, що ми маємо завдяки пані Тетяні, присвяченим праву, так, але також нашим теренам. Ось коли ми говорили про перспективи, куди так Україна має інвестувати, в принципі, я згадаю, що вона, окрім цих студій, які пов'язані з історією України на її різних періодів, також має інвестувати у студії, які пов'язані з Західною Європою. Адже це те, що нас поєднає з усім цим колом. Так, і те, що показує якраз певний розвиток. Тому, вибачте, не можу згадати того, хто би мені хотілося, так, щоб хтось, хто визначив мої дослідження з цього. Адже ось ці напрямки повсякдення ще не отримали належного, як мені здається, розгляду. Десь воно тільки зараз починається. Добре, дякую. Так, пані Ірина Сусаренка, університет Гринченко Київ. У мене ще одне питання з'явилося, якраз пов'язане з специфікою регіональною. Чи от ви, наприклад, говорили про специфіку пивоваріння, чи, можливо, ще в чомусь зустрічали специфіку, яка, наприклад, була характерна для Англії або для Північної Європи в порівнянні, припустимо, там з Західною Європою? Насправді багато різниці зустрічаються між усіма країнами. Тобто Італія це зовсім інше, ніж Франція. Є велика це різниця між цисальпійськими, да, і трансальпійськими країнами від початку. Різниця в харчуванні, різниця, да, в усьому насправді, і в одягу, і в культурі, і в шлюбній культурі, навіть так, якраз нещодавно студентам обговорювала, наскільки італійське відродження, в принципі, було патріархальним і мізогіністичним, да, чого не було в тих самих Нідерландах чи Німеччині, де жінка мала і більше прав, і, в принципі, це була зовсім інша культура, да, з цим пов'язана. Тому тут кожна країна, кожен регіон. Навіть кожне селище. От я б намагалася там написати про середньовічний хліб, та скоро це просто як окрема стаття популярна, але я розумію, що я покладаюся лише на оцей спектр, який згадується найбільше з найбільш популярних. А так, в Асизах ми бачимо купу інших назв. Тобто, все було дуже локальним, і це, мені здається, дуже характерно для середньовіччя. Так, є певні рамки, правові рамки, так, зокрема. Звичаєві, але це все одно буде варіюватися. Харчові уподобання, культура спілкування, культура повсякдення, переважання десь певних типів ремісничої культури, певних промислів, певних навіть жанрів мистецтва. Тобто все це було дуже, дуже локальним. Що, на жаль, не в таких працях це не відобразиш до кінця, так? Бо це потребує якраз оцього заглиблення. От мікроісторичного підходу навіть. Можна, у мене ще є одне питання, вибачте, пані Тетяна, можна відносно рецептів, наприклад, чи от рецептів десертів, чи є можливість їх адаптувати до сьогодення і, припустимо, видати окремою книгою? Можливо, але лише якщо співпрацювати з технологами.
бо середньовічні рецепти не конкретні, там немає ні часових рамок, там немає нормальної так ваги, бо ті навіть міри ваги, які там присутні, які я проясню, але вони знову-таки варіювалися, і це лише якесь середнє значення. Тим паче, що якість продуктів вже інша. Це те саме про хліб. Ну, ніколи цей хліб, який ми зараз печемо, не буде середньовічним. У нас занадто гарне борошно для початку, воно занадто чисте. Ми ніколи не відчуємо, у нас немає цієї закваски. Да, бо це інша закваска. Ну, ті, що створюються зараз по тому самому принципу, да, цих диких дріжджів, але все одно вони відрізняються. Тобто ми не можемо відтворити смак, а навіть цукор наш вже зовсім інший. Да. Він чистіший або навпаки, адже для нас тростинний цукор коричневий, що не було припустимо у середньовіччі, коричневий був гіршої якості, бо більше там цієї моласи. Да, було. От. І тому можна створити рецепти на такі натхнені середньовічними, але це не буде властиво середньовічний смак, звичайно. Він все одно буде сучасний через інший характер продуктів. Мені б, до речі, особливо було б цікаво це зробити, особливо рецепти десь 15-16 століття, просто декілька пропрацювати, але це потрібна людина, яка дуже добре розбирається з кулінарної точки зору. Да? Ці фуд-технологи, це без них абсолютно неможливо. От, тому я можу прояснити зі свого боку, що мається на увазі, але той смак, ну, треба гратися так, щоб це було ще прийнятно для нас. Бо Дякую. у нас свої толерантності до певних смакових поєднань, і цукор в м'ясі далеко не для кожного буде чимось приємним і можливим, да, взагалі для споживання. Ну, чому? Я от, наприклад, в китайській ресторації на дні народження професора Таїрова їв свинину в карамелі. Мені сподобалось. В такому плані так, але ця азійська кухня, там, до речі, це дуже часто, правильно? І в японській кухні, і в китайській це зустрічається. І, ну, власне, кисло-солодкий соус, який м'ясний, він же сам надихає. Але там трошки інше, там не карамелізований цукор, а справжній. Добре, дякую. Ну, Так, тобто, курка на мигдальному молоці з цукром, то просто представте собі, зварена і от протушкована. Тому треба спробувати, да, щоб зрозуміти. Таня, Можливо, так. якось вийде. Так, Петя. Ну, насправді, колеги, мені здається, що така спроба була зроблена. Отже, книжка після великого такого проекту «Їжа Україна, їжа та історія», от Олена Брайченко та інші, це була така певна спроба дещо адаптувати. Я з пані Стефанією погоджуюся, що ми би багато з тих продуктів, які є присутні в тих кулінарних книгах, просто, ну, не мислимо цього їсти для нас насправді. Хоча в нашому університеті іноді ставляться подібні експерименти. Я знаю, що наша пані Оксана зі студентами після свого курсу вони беруть ці кулінарні книги і кожен щось готує з тої книги, а вже там що вийде, то вийде. Насправді, тобто студенти так забавляються і в такий спосіб трохи вивчають тогочасну культуру. Ну, то таке. А от стосовно питання пана Владислава, я би хотіла сказати, що ми дуже багато насправді втратили. Втратили в нашій традиції. Бо, наприклад, львівські історики початку століття займалися цими антропологічними аспектами середньовіччя. Середньовіччя досліджувалося значно краще і глибше. Наприклад, Люція Харевичова, де є її дослідження про водотяги львівські, про санітарію, про жінок. Вона, до речі, була піонером гендерних студій в Україні. Це початок ХХ століття. На сьогодні ми все це втратили, тому що середньовічні джерела – це перш за все латина. Зокрема, на наших теренах, а який рівень викладання латини у наших університетах? Відповідно, середньовіччя не є популярним. І, до речі, ранньомодерні студії перестали бути популярними серед студентів. Це величезна проблема. Але цей антропологічний аспект досить непогано розглядається ранньомодерниками нашими. Тут знову ж таки питання: що таке середньовіччя для української історії, де воно закінчується? Так. Але ранньомодерники, а особливо якщо йдеться там 17-18 століття, то там вже спектр цих історичних досліджень є великий. Ранньомодерники абсолютно, так. Так. Середньовіччя поки. Ну, середньовіччя взагалі в нашій українській історіографії це мертвий уже пацієнт насправді, тому що недостатньо
недостатньо кваліфікації, чесно кажучи, ми все це втратили, на жаль. І Важко, мені да, це здається, що потребує у нас багато. взагалі студії всесвітньої історії – це те, що в нас є втрачено. Тому що я сама за спеціальністю історик, спеціаліст всесвітньої історії. Це ганебно, насправді. Тому що я писала дисертацію по історії України. І всі ці захисти, які відбуваються на спецрадах по всесвітній історії, це в основному історія України з невеликим опцією десь там в контексті, скажімо так. І якщо там вже є якийсь контекст, то це притягується до всесвітньої історії. А це знову ж таки пов'язано з тим, що всесвітник має сидіти в архівах, бібліотеках тієї країни, яку він вивчає. І це знову ж таки впирається в можливості наших дослідників. Тому, на превеликий жаль, на сьогодні ми маємо цілі пласти нашої історичної науки, які, ну, у великому занедбанні, які треба відроджувати. Дякую, колеги. Дякую, мені здається, це гарний план так на майбутнє і гарна точка для завершення. Я зрозумів. Так, ну, оскільки піднятих рук немає, то дійсно будемо вже завершувати. Хоча я так не стримався і скажу, для того, щоб відбулося відродження наукової планки при висвітленні, що середньовіччя, що античності, що різних аспектів ранньомодерності, всесвітньої історії чи української, має бути ситуація, коли викладачі і представники академічної науки будуть не сидіти по своїх закладах і перейматися тим, де би що почитати та як би де інформації дістатися, а дружно колонами, підійшовши до міністерства, витягнуть звідти міністра і запхнуть його в сміттєбак заточенням. Тоді, можливо, зміни відбудуться. Так, ну, на цьому ми будемо вже завершувати. Я запрошую пані Стефані до завершального слова і будемо зачиняти вебінар. Дякую ще раз за запрошення. Я відчуваю, що є ось ця необхідність і інтерес говорити про середньовіччя, тому дякую всім за запитання. Відчула навіть себе більше на конференції, ніж десь на виступі просто. І дуже сподіваюся, що ця книга, насправді це моя найбільша амбіція, що ця книга надихне людей іти в середньовіччя, битися з цими труднощами, чути латину. Латина – нормальна мова, там нічого такого немає. Звичайно, середньовічна латина – це інша історія, але це все є можливим. І це дає, коли ти насправді долучаєшся до цього джерела, це дає таке неповторне відчуття занурення в інакшість, яке вартує всіх цих зусиль. І тому я сподіваюся, що це буде одним із тих імпульсів, які проведуться до розквіту медієвістики в Україні, бо це вже має статися. От, у нас зараз є можливість щось змінювати, і це має статися. Сподіваємося, що у нас з'являться й умови для цього, прекрасні бібліотеки з прекрасними доступами до всіх потрібних ресурсів. Тому все ж таки хочеться завершити на позитивній ноті. Дякую вам щиро, пане Владиславе, за запрошення і за цю справу. Буду рада побачити наступні вебінари. Дуже дякую. І на цьому ми вже завершимо наш сьогоднішній вебінар. Дякую всім учасникам. Дякую. Дякуємо. Так. Бачення. Шановні колеги, нагадую, ми дивилися історичний вебінар. Нашим сьогоднішнім гостем була пані Стефанія Демчук, кандидат історичних наук, доцент кафедри історії мистецтва історичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка. І тематика, яку презентувала нам сьогодні пані Стефанія, це доба постів і карнавалів у пошуках світового середньовіччя. Тематика, яка в доповіді була презентована в рубриках «Медіавалія» і «Книжковий огляд». Традиційно в часі наших вебінарів ми закликаємо всіх підписуватися на наш канал, ставити нам вподобайки, писати коментарі під відео, поширити це відео в соціальних мережах і, найголовніше, закликаємо дієво підтримувати Збройні Сили України. Зараз я демонструю слайди, на яких можна бачити мультивалютний банківський рахунок, відкритий Нацбанком України спеціально для забезпечення потреб Збройних сил України. І зі сторінки Нацбанка запозичені мною слайди
точніше, запозичена мною інформація, заміщена на слайдах, про можливість переказів на потреби Збройних сил за банківськими реквізитами в гривні і доларі Сполучених Штатів. Як я і казав, найбільше інформації ми задемонструємо зараз, вона знаходиться безпосередньо в інтернеті. Тож ми переходимо на сторінку Національного банку України, і тут ви можете зараз бачити трохи більше інформації. По-перше, на цій сторінці можна дізнатися, скільки вже коштів було перераховано Національному банку України від громадян України або тих, хто співчуває українцям, і скільки щомісяця переводиться на потреби армії. А крім того, наводиться інформація про можливість переказів через кошти через банківську карту, через систему PayPal і за реквізитами. Реквізити подаються в гривні, в доларі Сполучених Штатів, євро, британському фунті, австралійському доларі, канадському доларі і польському злотому. Я би хотів звернути увагу всіх наших глядачів, що сторінка доступна як українською, так і англійською. Тут є мовний реєстр, на який раз я зараз клікаю, і інформація знову ж таки відкривається. Цей мовний реєстр і можливість перегляду інформації англійською, вона є корисною, оскільки цю сторінку можна рекомендувати як дієвий засіб підтримки Збройних сил України всім нашим західним друзям, колегам, знайомим, які хотіли би долучитися до боротьби українського народу і підтримати українську армію, внесши свою фінансову лепту в військову поразку московського агресора, визволення українських територій і встановлення справедливого миру. Бо мир буде встановлюватися насамперед під диктат Збройних сил України. Ну і в часі наших вебінарів ми наголошуємо, що інформацію про цю сторінку ми заміщуємо на сторінку Національного банку, ми заміщуємо фактично під кожним відео на нашому каналі. Зараз я вам задемонструю сторінку. Ось зараз демонструється сторінка, на ній ви можете бачити вже підготовлений до перегляду вебінар. Це вебінар за участю українського історика Олександра Мельника, який має статус PhD, Research Fellow the University of Alberta Edmonton, Canada. І тематика вебінару, яка буде запрезентована вже 24 вересня, це оперативні групи НКДБ та реконструювання апарату радянської державної безпеки в Центральній та Західній Україні за німецької окупації 1943-1944 років. Перший коментар під цим відео – це англомовний заклик підтримувати Збройні Сили України. Якщо його розгорнути, що ми зараз робимо, то ви можете побачити тут покликання на сторінку Нацбанка, якою ми закликаємо користуватися для надання дієвої підтримки нашим захисникам. Ну і що важливо, в часі наших вебінарів ми просимо про підтримку як Збройних сил України в цілому, так і конкретних військових підрозділів. І до таких військових підрозділів належить спецпідрозділ ГУРМО України «Кракен», сформований в Харкові з ветеранів полку «Азов», представників Нацкорпусу і добровольців, які приєдналися до «Кракена» вже в часі повномасштабної московської навали. «Кракен» бійці цього підрозділу відзначилися в захисті міста Харкова, визволенні Харківської області. Від осені 2022 року вони воюють на східному напрямку. У Кракена є своя група в Фейсбуці, є свій телеграм-канал, де вони регулярно звітують про проведення бойових операцій, і є військові потреби. Найчастіше це автівки і дрони. Тому ми закликаємо всіх, хто нас дивиться, допомогти нашим спецпризначенцям, перевівши прийнятну для вас суму на банківські реквізити, які ви зараз бачите. Ці кошти підуть на закупівлю озброєння, технічного спорядження, які дозволять нашим військовим успішно знищувати московських окупантів і наближати час визволення всіх українських територій з-під московської окупації. Насамперед мова йдеться про Луганську, Донецьку область, окуповані громади Запорізької, Херсонської, Миколаївської області і визволення українського Криму. Одночасно ми просимо про підтримку
потреб 15-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Карадаг», яка воює на Запорізькому напрямку. В цій бригаді служить наш колега, історик Олександр Мірущенко, світлину якого ви зараз можете бачити, фахівець з історії Запорізького козацтва, цивільному житті людина, яка працює в історичному державному музеї Хортиця. І саме пан Олександр якраз опікується зборами на потреби 15-ї бригади, де він і служить. Тому закликаємо підтримати це військове з'єднання, що зараз воює, захищаючи Запорізьку область. Ну і ми дуже дякуємо нашим спонсорам. Нашими спонсорами в вересні місяці є громадяни України: пан Іван Кочин, пан Мирослав Касінський, пані Галина Драненка і Андрій Балгиря. Саме завдяки їм протягом вересня у нас є можливість організовувати, проводити історичні вебінари за участю істориків і викладати їх вже пізніше на каналі «Історичний бінар», «Історико бінар» в Ютубі. В зв'язку із цим ми звертаємося до наших глядачів. Якщо ви схвально оцінюєте роботу нашого каналу, будь ласка, підтримайте нас, оскільки наш канал існує саме завдяки вашим пожертвам. Ми будемо вдячні за найменший переказ у 10 гривень. Кошти, які ви переводите на номер банківської карти, яка заміщена на слайді, йдуть на закупівлю Zoom і інтернету, за допомогою яких ми організовуємо записи історичних вебінарів і запрошуємо на них істориків. Одночасно всіх наших спонсорів ми згадуємо, як ви вже бачили у спеціальних слайдах, подяках, які демонструємо протягом кожного місяця, коли відбуваються записи вебінарів. Звертаємося тепер до наших глядачів з тим, що знову ж таки агітуємо вас дивитися канал «Історичний бінар», «Історика вебінар». У нас дійсно є що подивитися, і в цьому ви зараз можете переконатися. На нашому каналі станом на сьогодні заміщено вже 268 найрізноманітніших вебінарів. І зараз ми вам демонструємо якраз вебінари, які ми замістили нещодавно. Можливо, вони вас зацікавлять. Зараз я демонструю вебінар за участю доктора Ярослава Циммермана з університету Марії Кірі Складовської в Любліні і інституту Центральнего в Варшаві, інституту Центральнего імені Рашевського в Варшаві. Вебінар має назву «Зневольнення театру. Театр в Любліні в перших латах по війні». Одночасно вас може зацікавити, наприклад, і вебінар за участі українського історика, археолога, дослідника пізньоримської доби Михайла Любічева, угорське королівство на півдні Східної Європи, письмові свідчення та археологічні реалії. Так називається цей вебінар. В той же час я звертаю вашу увагу, що на нашому каналі, як я вже і сказав, заміщено 268 вебінарів, і це найрізноманітніші вебінари. Найбільш повно на каналі презентовані вебінари з історії України, Польщі і Білорусі. Мова йде про те, що коли ми говоримо про те, що найбільш повно, то значить, що представлені вебінари і про добу середньовіччя, і про ранньомодерної історії, модерної історії і сучасності. Зокрема, коли ми говоримо про сучасність, то в контексті України у нас є рубрики «Збройні сили України», «Російська агресія проти України» і «Новітня історія України». Одночасно звертаю вашу увагу, що на нашому каналі є також рубрики, які презентують історію кримського ханату, кримських татар, Золотої Орди, історію Казахстана, русістику, історію Молдови і Литви. Тобто, в цьому плані, повторюся ще раз, у нас є дійсно що подивитися. Я хочу звернути вашу увагу, що нещодавно у нас з'явилася також практика створювати списки відтворення за участі істориків, які неодноразово брали участь в наших вебінарах, і таких у нас списка відтворення зараз вже два. Це список відтворення за участю пані професора Тетяни Таїрової і російського україніста, і який зараз перебуває на еміграції, оскільки не підтримує московську агресивну політику проти України, розв'язання повномасштабної війни, як і війни в цілому. І
список відтворення українського історика Андрія Бабгирі, дослідника казацьких літописів, інтелектуальної історії ранньомодерної доби казацького часів гетьманату. Тож в цьому аспекті у нас дійсно є що подивитися. Зазначу, що однією з особливостей нашого вебінару є те, що вебінари ми проводимо кількома мовами. На нашому каналі презентовані вебінари українською, які зазвичай присвячені саме українській історії. Історики з Польщі виступають польською, білоруські дослідники виступають білоруською. Тому ми будемо надзвичайно раді, якщо ви захочете користуватися нашим вебінаром не тільки для того, щоб розширювати свої знання з історії, але почнете використовувати його як майданчик, який може дозволити вам покращувати ваші мовні знання з історії, не тільки з історії, але і з мови, наприклад, польської чи білоруської. Тому, повторюся ще раз, будемо надзвичайно раді, якщо ви долучитеся до кола поціновувачів нашого вебінара, а можливо навіть захочете стати нашим меценатом. На цьому ми будемо вже завершувати. Я звертаю вашу увагу, що цей вебінар традиційно провів Владислав Яценко, кандидат історичних наук, засновник і головний редактор проєкту «Історичний вебінар», «Історикал вебінар». І маю тільки на завершення зазначити, що маю тільки на завершення зазначити, що цей вебінар записується в умовах повномасштабної московської навали. І сьогодні 575-й день, 21 вересня 2023 року. Навала розпочалася, як ви пам'ятаєте, всі 24 лютого 2022 року. І війна триває вже 9,5 років, бо початком її стало вторгнення військ Південного федерального округу Російської Федерації і сил Чорноморського флоту Російської Федерації до українського Криму 20 лютого 2014 року. Попри те, що для всіх українців доволі складно складається ситуація в умовах цієї повномасштабної московської навали, ми закликаємо всіх зберігати холодний розум, дієво допомагати Збройним силам України і виявляти пізнавальний інтерес до життя. Тобто читати книги, насамперед історичні, дивитися фільми, серіали, програми, в тому числі історичні. Обов'язково дивитися і підписуватися на канал «Історичний вебінар», «Історика вебінар» на Ютубі. Наприкінці традиційно. Слава ЗСУ, слава Україні, слава нації. Бажаємо вибухнути дуже довго палати Московської Федерації. На цьому ми завершуємо. Дуже всім дякую і до побачення. Слава Україні!